Як ти, друже, упав, сколихнулась трава, а з грудей своїх свіжа кров потекла, а з грудей своїх свіжа кров потекла. Зросила кров свята, зелененьку траву, за прапор, за народ, за Україну рідну, за прапор. Смерть подолав, диявола знищив, життя світоє Твоєму подав. Сам Господи, упокой душу спочилого, новоприставленого, убієнного. Воїна Руслана, який від нас приставився, і осели його душу в місті світлі, в місті квитучі, в місті спокою, де немає ні дуги, ні скорботи, ні зітхання, і всякий гріх, яким він тебе прогнівив, чи словом, чи ділом, чи думкою свідомо, ні свідомо, все прости. Слава тобі, Руслане, і вічна тобі пам'ять. Царство Небесне. Шановна громада, сьогодні проважаємо в останню дорогу нашого мешканця на масиву Брісі, Руслана Вікторовича Горошка. Прекрасного сина, прекрасного батька, прекрасного чоловіка, який дійсно, не ховаючись за спини інших, пішов боронити нашу державу. Батькам, дружині Наталі, донькам, рідним, близьким, покійного. Хай царствує, хай захищає нас з небес. Вічна пам'ять героїв. Державний прапор України. Землею закупися і прийми скорене Божою